Інформаційна картина дня поглядами журналістів телеканалу «Миколаїв» до вашої уваги. В студії працює Ольга Бережна. Добрий вечір. І далі коротко про головне. Співробітники аварійно-рятувальної та протипожежної служб комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» спільно з рятувальниками загасили палаючий літак Ан-24. Із 38 членів пасажирів 3 були у тяжкому стані, котрим безпосередньо була надана перша медична допомога, і вони були доправлені до медичних установ. На Миколаївщині відзначили Міжнародний день поля. Важливо те, що ми відкриваємо дні поля в Україні. З півдня починається в нас, потім Херсон, Одеса і пішли на північ. Співробітники аварійно-рятувальної та протипожежної служб комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» спільно з рятувальниками загасили палаючий літак Ан-24 та евакуювали 42 людини, які знаходилися на борту. Саме така легенда була вигадана керівництвом служб оперативного реагування для чергових навчань. Пілот літака Ан-24 зв'язався з Миколаївським міжнародним аеропортом та попросив аварійну посадку через несправність машини. Згідно легенди, під час посадки з літака почало витікати пальне. До місця надзвичайної ситуації були залучені 45 рятувальників та 6 спеціальних автомобілів. Перше, що вони зробили – проклали пінну подушку, аби повітряне судно не спалахнуло. Після імітації посадки літак спалахнув. На борту перебували 38 пасажирів та 4 члени екіпажу. Аби допомогти людям, рятувальникам довелося вирізати шматок корпусу літака. Всіх людей дістали з літака. Через аварію травмувалися 3 осіб. Можна, тільки не жирно. Із 38 членів пасажирів 3 були у тяжкому стані, котрим безпосередньо була надана перша медична допомога, і вони були доправлені до медичних установ. Слухайте, в Палігіні там було 48 пасажирів, нам передають на екіпажу. Кожні навчання ми проводимо для того, щоб виявити ті, можливо, невеличкі шероховатості чи недоліки, які є, та в подальшому відпрацьовуватись все більш якісно та добре. Скажімо так, в даному випадку основною завданням під час ліквідації кожної ситуації є оцінка задовільна або незадовільна. Ми або впоралися з завданням та врятували людей і загасили пожежу, або не впоралися. В даному випадку всі підрозділи, які залучалися, впоралися з поставленим завданням. Планові навчання рятувальників та співробітників комунального підприємства «Миколаївський аеропорт» тривали півгодини. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У липні тролейбуси та трамваї можуть не вийти на маршрути, якщо комунальне підприємство «Миколаїв Електротранс» не погасить заборгованість за електроенергію та опалення. 2 400 000 за електроенергію та 2 700 000 гривень за опалення. До 30 червня має сплатити «Миколаїв Електротранс». Я думаю, що до кінця наступного місяця ми всі борги закроємо і питання буде вирішено. Якщо ми борги не сплатимо, звісно, буде відключення електропостачання, що приведе до зупинки транспорту. Аби частково сплатити борг за електроенергію, комунальне підприємство позичило гроші у «Миколаївоблтеплоенерго». Загальна сума боргу складає понад 5 мільйонів гривень. У міській раді обіцяють виділити гроші для погашення заборгованості. Зараз шукають на комісії та на виконкомі ці гроші для погашення цієї заборгованості. Гроші будуть. Все ми зробимо, все знайдемо. Все, що необхідно від управління, від міста та мера. Ми все знайдемо, все буде погашено, все буде добре. У «Миколаївоблтеплоенерго» ситуацію коментувати відмовились. І тільки через офіційний запит погоджуються спілкуватись у «Миколаївобленерго». Наталя Забазнова, Олександр Пан, Андрій Заворотній, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині відзначили Міжнародний день поля. Виставка сільськогосподарської техніки, зустрічі із селекціонерами та аграріями відбулись в селі Сенчине. Важливо те, що ми відкриваємо дні поля в Україні. З півдня починається в нас, потім Херсон, Одеса і пішли на північ.
Це експериментальний земельний майданчик аграрного університету. Щороку на цьому полі збираються аграрії з усієї України. Тут вирощують понад 200 сортів пшениці. Це серія сортів, які створені останнім часом методами молекулярної генетичної інженерії, перенесенням генів від диких співродичів. Зернові культури, які тут ростуть, адаптовані до клімату південного регіону. Зона ризикованого землеробства, кажуть аграрії. Основна небезпека – засуха. На цьому унікальному полігоні представлені всі нові сорти української селекції і 24 сорти трьох німецьких компаній. І сьогодні можна порівняти, які сорти кращі, які витримують таку посуху, яка є цього року, і ті, якої немає. Присутнім розповіли, за рахунок якого мінерального та мікробіологічного підживлення вдалося зберегти експериментальні зразки зернових. Кожен з них вже реагує по-різному. Якщо ось коли буде проходити тут вже огляд, то ви побачите, що одні більш стійкі до засухи, інші менш стійкі. Тобто ось це для нас також цікаво. І ми собі тут спостерігаємо, як наші препарати працюють на тому або іншому сорті з тим або іншим періодом вегетації, в паркетних умовах. Тобто ось це дуже важливо, що тут величезна колекція і є з чим порівняти. Окрім роз'яснень стосовно селекції зернових культур, аграріям надали можливість ознайомитися та порівняти агрегати сільгосптехніки. Скажу так, я дивився до цього декілька варіантів різних фірм, так сказати, не будемо називати яких. Дуже вражає, доволі хороша машина. Високий клас, дуже ефективна. Від якості обробки ґрунту залежить і якість врожаю. З експериментальних полів селекції потрапляють вже на поля звичайні. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Вознесенську замість міжрайонного реєстраційно-екзаменаційного відділу відкрили сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Однією з новинок сервісного центру Міністерства внутрішніх справ є електронна черга. Реєструючись тут, клієнт отримує свій номер для подальшої роботи з адміністратором. Василь Туріця приїхав перереєстровувати техпаспорт до Вознесенська з Южноукраїнська. Там сервісного центру немає. Красивіше стало, простольніше. Обслуговування получше, очері собі зайняв, вже ждеш, не так, що друг при дружка там всі залазять, як завжди. А тут нормально визивають до кожного куди-то, до експерта, і собі ждеш. Так, як і було, так і залишилось, мені кажеться, нічого такого відкриття, що тут змінилося. Те ж саме все і є. Також в сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ складають іспити на отримання водійського посвідчення. Нажимаєте «Знайомитись з інструкцією», у вас 20 питань. Людина міг відповісти за 20 хвилин. Допускаються три помилки. Якщо ви згодні, можете розпочати іспит. 20 правильних відповідей із 20 запитань. Такі результати показав Євген Цабенко. Чоловік щойно закінчив курси в автошколі. Я прийшов. На першому поверсі отримав електронний квиток з номером, за яким я повинен йти. На другому поверсі, буквально пройшло півгодини, я зайшов вже в кабінет, мене оформили. Минула ще година, я зайшов в екзаменаційний кабінет, склав теорію. Зараз я зайшов в екзаменаційний кабінет, здав теорію. Установу у Вознесенську зробили за всіма нормами головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ. Покращилось обслуговування громадян шляхом створення електронної черги. Електронна черга коригує, тобто реєструє відвідувачів. І в автоматичному режимі не дозволяє проводити поперну зміну черги. Тобто, якщо чоловік зареєстрований третій черзі, він третій черзі і пройде. Змінено час обслуговування громадян, що стосується заміни посвідчення водія, це 20 хвилин обслуговування. У нас з'явився ресепшн. На ресепшні кожен із відвідувачів може перепитати, йому підскажуть, куди йти, що робити. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На сцені міського палацу культури відбувся концерт вихованців благодійного фонду «Доброта і довіра». Програма складається з 20 номерів і артисти, і глядачі, діти.
Ми ростемо і виростаємо, ми досягаємо якихось успіхів. Я вважаю, що це дуже добре, що у нас в місті є таке. Буквально там 3-4 номери ми залишили, тому що там вони тематичні, вони дуже класні, тому що без них концерт не відбудеться. Але знов-таки, це концерт налаштований на те, що діти роблять подарунок для дітей. За кулісами готуються до виступу маленькі актори. Вони підготували хореографічні та вокальні номери для своїх однолітків. Танцюємо для дітей, які дуже хворі, або вони не вміють ходити, на візочках возять. Ми для них танцюємо, тому що вони такого ще ніколи не бачили. Одинадцятирічна Дарина Бурулько – жителька Луганська. В Миколаєві мешкає вже третій рік. Я коли закінчила перший клас в школі? Я коли закінчила перший клас в школі, ми поїхали відпочивати. А потім, коли приїхали бабусі туди, вони сказали, що війна, і нам довелось переїхати сюди, до найближчого міста. Я хочу послати людям, які будуть сидіти в цьому залі, любові, найкращого здоров'я. Адже діти, які потребують допомоги, наприклад, то будемо виступати для них. Наприклад, то будемо виконувати для них. На сцену виходять найменші артисти, їм від 3 років. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. З 25 по 29 травня в місті Вишгород на Київському водосховищі відбувались всеукраїнські змагання з вітрильного спорту «Київський вітрильний тиждень». Серед яхтсменів і вихованці Миколаївської обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту. Миколаївська команда вночі повернулася з Києва. Сьогодні не відпочивають, а доводять до ладу яхти після перегонів. Щороку змагання з вітрильного спорту відбуваються з метою його популяризації та розвитку. Під час регати триває відбір до національної збірної. В цьому році Миколаїв представляли 30 яхтсменів молодшої та старшої груп. Взяли призові місця. Молодша група. Молодша група. Ми привезли перше, друге місце. Центіпін Іван був перший. Слісарєвський Володимир був другий. І в старшій групі є Михайло Хасанов. Займається у Калінічого Павла Кузьміча. Старший тренер нашої Миколаївської області. Теж у важкій боротьбі посів друге місце. Міг би і краще. На даний період часу у нас багато молодших дітей. І вони дуже гідно виступають по відношенню до інших регіонів. Регата тривала 4 дні. Було дуже складно потрапити на перше місце. Я відбираюся на чемпіонат світу, він буде в Європі. Ольга Бережна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Цією новиною ми завершуємо наш ефір. Дякую, що були з нами. Нехай щастить!